Польща фактично не стоїть осторонь і теж готується до будь-яких ризиків, які може далі, тих небезпек, які може далі становити Російська Федерація. Ну і напередодні почала говорити про те, що у Польщі може розміститися ядерна зброя Сполучених Штатів. А вже сьогодні стало відомо про те, що Дуда зустрінеться із Туском якраз для обговорення питань щодо розміщення ядерної зброї в Польщі. Повідомляється, що польський президент Анджей Дуда має намір зустрітися із тамтешнім прем'єр-міністром Дональдом Туском. Сам Туск достатньо стриманий у своїх коментарях на цю тему, але Анджей Дуда говорить про те, що поки ця співпраця йде добре і є вигідною для Польщі. Nuclear sharing – ядерний обмін. Як певна ідея і певний спосіб побудови сфери безпеки реалізується насамперед Сполученими Штатами в рамках НАТО. Та ядерна зброя в рамках Nuclear sharing була і розгортається навіть в європейських країнах, що входять до НАТО, принаймні в деяких з них. Ну а прем'єр Польщі Дональд Туск, у свою чергу, більш стримано відноситься до ідеї розміщення ядерної зброї на території, власне, своєї країни. Разом з тим, він говорить про те, що йому доведеться розуміти наміри свого президента. Ну і Туск підкреслив, що дуже піклується про те, аби Польща була в безпеці і якомога краще озброєна. Для мене важлива ця заява президента про ядерну зброю щодо можливої наявності ядерної зброї в Польщі. Я з нетерпінням чекаю зустрічі з президентом Дудою, тому що це питання безпосередньо і дуже чітко стосується безпеки Польщі. Разом з тим, Туск говорить про те, що можливі ініціативи на його побажання мали б бути передусім дуже добре підготовленими, відповідальними за них людьми, і щоб всі були переконані, як каже Туск, що ми цього хочемо. Також, на його думку, ідея, поставлена польським президентом, є дуже масштабною і дуже серйозною. Тож, будемо за цим далі стежити. Ми з цього приводу поки не чуємо позиції безпосередньо Сполучених Штатів, але в Росії, зрозуміло, вже дуже істерять з цього приводу. На болдах почали знову погрожувати. Зокрема, як заявив заступник очільника російського МЗС Рябков, це той самий Рябков, до слова, який розповідав, як ви пам'ятаєте, ще перед початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну про те, що НАТО начебто потрібно зібрати свої манатки і відійти на кордони 97-го року. Так от, тепер оцей самий Рябков погрожує, значить, Польщі і взагалі країнам НАТО, каже про те, що ядерні об'єкти країн НАТО у випадку їх постійного розміщення на території Польщі начебто стануть військовою ціллю для Росії. Ось таке говорив сьогодні Рябков, тобто фактично почав погрожувати НАТО бити по ядерних об'єктах у випадку, якщо ядерна зброя буде переміщуватися. Але тут, напевно, на Росії забули про те, що вони, так би мовити, перші почали цю гру, якщо її, звісно, можна назвати грою, а коли передали свою ядерну зброю Білорусі. І тепер виявляється, що цей танок можна танцювати і вдвох. Тому, зрештою, будемо бачити, чим далі увінчаються подібні заяви. Ну і безпосередньо будемо стежити за, в тому числі, тими чи іншими оголошеннями і повідомленнями з боку якраз представників країн НАТО, і, зокрема, Сполучених Штатів, які стоять в авангарді, так би мовити, цього процесу. Як я вже казала, трохи раніше польський лідер Анджей Дуда заявив, що зараз ведуться перемовини із Сполученими Штатами щодо розміщення в Польщі ядерної зброї. І цей крок, за словами Дуди, необхідний для посилення східного флангу НАТО.